Бранець Кремля. Український режисер Олег Сенцов налаштований голодувати до кінця. Про це повідомив його адвокат. У такий спосіб Сенцов прагне домогтися не тільки власної свободи, а й звільнення з російських в'язниць усіх політичних в'язнів. Українська МЗС надіслала Росії ноту з вимогою пустити до Сенцова українських лікарів та консулів. Нагадаю, в Росії режисера незаконно засудили до 20 років колонії суворого режиму.